Бісквіт – це класичний десерт, улюбленець багатьох людей. Але, мабуть, кожна господиня відчула на собі складність приготування бісквіту. І найбільш примхливий, на мою думку, це класичний бісквіт. Адже у його приготуванні не використовується розпушувач, який може дуже часто врятувати ситуацію. І класичний бісквіт може дуже швидко осісти після випікання або взагалі не піднятися. Але саме такий бісквіт використовується у приготуванні торта тірамісу. Цей торт ми з вами готували в минулому відео. І зараз ми приготуємо для нього класичний бісквіт. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. В діжу міксера вбиваємо 4 яйця. Яйця краще всього використовувати кімнатної температури. В даному випадку використовую яйця категорії С0. До яєць додаємо дрібку солі та цукор. Для приготування бісквіту краще всього використовувати білий дрібнокристалічний цукор. Такий цукор під час збивання повністю розчиняється у яйцях кімнатної температури. Яйця з цукром дуже добре збиваються, і це є запорукою пухкого та рівненького бісквіта після випікання. Вмикаємо міксер на найбільшу швидкість та збиваємо яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум 10 хвилин. В цей момент вмикаю свою духовку на 180 градусів, а поки ми доготуємо тісто для бісквіту, вона якраз встигне добре розігрітися. Я свої яйця не розділяю на білки та жовтки, бо впевнена у потужності свого міксера. Якщо у вас міксер слабенький, то яйця краще розділити. Додати у жовтки та білки цукор наполовину, збити до пишності по черзі та потім лопаткою обережно 2 збиті маси перемішати між собою. Поки збиваються яйця з цукром, хочу підготувати суміш сухих інгредієнтів. В першу чергу просіємо борошно. Далі на сито відважуємо потрібну кількість крохмалю. Можна використовувати як кукурудзяний, так і картопляний крохмаль, той, що у вас знайдеться вдома. Та просіємо крохмаль до борошна. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Пройшов час та подивіться, як яйця з цукром гарно збились. Вони перетворились в білосніжну пишну масу. Цівочка від вінчика довго не розходиться. До збитої яєчної маси додаємо половину сухих інгредієнтів. Міняємо насадку вінчик на насадку лопатка. Вмикаю свого кухонного помічника на мінімальну швидкість та перемішую тісто буквально декілька секунд. Зупиняю міксер та додаю до тіста другу половину сухих інгредієнтів. Допомагаю міксеру лопаткою. Піднімаю тісто з дна та стінок діжи. Знову вмикаю міксер на мінімум. Перемішую своє тісто декілька секунд. Довго перемішувати тісто не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої яєчної маси. Краще домішати вручну лопаткою. Можна взагалі вмішати всі сухі інгредієнти в яєчну масу вручну лопаткою. Це потрібно робити обережно, круговими рухами зверху вниз. Тісто має вийти дуже ніжне та повітряне. Воно ніби дихає, коли перемішую його. Тепер відважую, скільки в мене вийшло тіста всього, та рівно половину переношу в іншу ємність. Та тепер переношу кожну половину тіста у свою форму. Це в мене 2 кільця діаметром 16 см. Одну сторону кожного обгорнула фольгою та поставила в форми ще додатково на дечку. Та тепер ставлю форми з тістом у вже розігріту до 180 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 35 хвилин. Перші 20 хвилин відкривати духовку під час випікання взагалі не можна. Коли пройшов час, я вимкнула духовку та залишила бісквіти в духовці ще на 10 хвилин. Перед цим я, звичайно, перевірила бісквіти на готовність. Бісквіт буде остигати більш поступово, і тоді буде менша ймовірність того, що він сильно осяде після того, як дістану його з духовки. Далі я дістала бісквіти з духовки, зняла з них фольгу та ось так в кільці на решітці залишила в спокої до повного остигання. Після цього можна вирізати бісквіти з кілець тоненьким ножем. Бісквіти вийшли пухкі та рівненькі, такі як потрібно. Я задоволена своїм результатом. Після цього їх потрібно обов'язково обгорнути харчовою плівкою та покласти в холодильник для повного охолодження та стабілізації на цілу ніч. Саме після цього бісквіти стають менш крихкі та стає легше розрізати їх на коржі. Я це роблю, як зазвичай, з допомогою шматочка пінопласта товщиною 2 см та гострого ножа. Спочатку надрізаю бісквіт по колу, а потім розрізаю посередині.
Хочу також вам нагадати, що у нас з'явився новий YouTube канал Смачного, де я готую дуже смачні страви як до святкового столу, так і до вечері. А також телеграм-канал з дуже простими та цікавими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Для приготування торта тірамісу мені потрібно було 4 бісквітних коржа, тому кожен бісквіт я розрізала на 2. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Ці бісквіти я готувала для торта тірамісу. По задумці він мав бути діаметром 16 см, тому і випікала цей бісквіт у 2 формах. Якщо ж ви надумаєте зробити цей бісквіт діаметром 18 см, то його можна випікати в одній високій формі. Чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!